Чемпіонат України з морських багатоборств та акватлону, а також всеукраїнські змагання на Кубок Федерації розпочались в Івано-Франківську. У змаганнях братимуть участь представники із 7 областей України. Про підготовку до турніру та розвиток спорту на Прикарпатті дізнавалася наша Юлія Токарук. Близько 200 учасників із різних міст України приїхали до Івано-Франківська. А все через любов до спорту та жагу до перемоги. Заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул каже, такі змагання на Прикарпатті не випадкові, адже тут є серйозні спортивні традиції. І додає, у наступному році слід очікувати ще більшу кількість заходів. У нас є плани на майбутнє. Серед іншого, буквально сьогодні ми говорили про кілька дуже серйозних проєктів, пов'язаних з розбудовою спортивної інфраструктури. Багато змагань, багато хороших, красивих змагань з багатьох видів спорту буде проходити на Івано-Франківщині. Тут люблять спорт, тут цінують спорт. Популяризація спорту – одне з головних завдань, кажуть посадовці. І додають, змагання всеукраїнського рівня допоможуть розвиватись спортивній інфраструктурі міста. З такими змаганнями все більше і більше буде розвиватися спортивна інфраструктура, будівництво спортивних залів, діти будуть займатися спортом. Здорова нація – це якраз з фізичної культури і спорту починає. Вже 7 років поспіль учасники чемпіонату з морських багатоборств та акватлону приїжджають до Івано-Франківська. Щороку їх кількість збільшується, кажуть судді. Ми проводимо змагання, подобається приїжджати до нас, приїжджають і заохочують кожного року все більше і більше діточок. Дітки мають тренуватися, бачити свою мету. Це покращення результатів, це участь у змаганнях високого рівня. І в першу чергу чемпіонат України дозволяє відібрати членів та кандидатів збірної команди України на наступний рік. На відкритті змагань заступник міністра вручив спортсменам посвідчення майстрів спорту та кандидатів у майстри. Учасники змагань діляться. Процес підготовки був тривалим, а отже очікують тільки перемог. Процес підготовки до змагань йшов 3 місяці. Тренувалися дуже на великому рівні. Будемо показувати найкращі результати. Я очікую перемогти в цих змаганнях. Змагання триватимуть впродовж 2 днів.